Анастасія Погосова – бізнес-вумен, багатодітна мама, актриса-аматорка, колоритна представниця руху «Боді Позитив». Перша місяць України плюс сайз 2019. Переможниця міжнародного конкурсу «Місіс Екстраординал оф зе Ворлд». Доброго ранку! Доброго ранку! Ми вам вітаємо! Ось вона, красуня, справжня українська краса, миколаївська і наша гордість. Тому ми вас вітаємо з перемогою. Дякую. Ви щойно повернулися з Індії. Розказуйте нам, що це був за конкурс? Це був конкурс не традиційної, не підпадаючий під формати краси. Extraordinary and Exclusive – міжнародний інтернаціональний конкурс, який щороку проводиться для жінок, які не відповідають стандартизації краси. 90-60-90? Так. І це в цьому конкурсі Україна прийняла вдруге участь, але в перший раз це був конкурс для міс. І Дарина Гордієнко – це перша українка, яка взагалі прийняла в цьому конкурсі участь. Вона стала четвертою віце-міс світу і Global International, а я прийняла вперше від України участь в конкурсі для жінок, яким за 40. І стала, розділила перше місце з двома колежанками з Англії і Фіджі. То у нас три королеви. Ми такі три голови, як у змія, мабуть. Як у дракона такі, але нас троє, і друге місце посіла місіс Самоа, і третє місце посіла місіс Центральна Азія. Це конкурс для жінок, які не відповідають загальноприйнятим стандартам. Як ви потрапили? Вас запросили? Ми просто тільки щойно бачили світлини, саме ваші з учасниками, і як ви проводили там час. Тобто, почекай про час. Декілька... Вас запросили, чи як ви потрапили до цього конкурсу? Взагалі, моя участь в цьому конкурсі стала можлива тому, що я пройшла національний відбір. Національний відбір на цей конкурс. А взагалі, моя участь у національному відборі стала можлива тому, що я є членом такого суспільства, суспільного рух, буде позитив рух. До речі, його таки і очолює Дарина Гордієнко. І вона проводила перший в Україні конкурс «Пишна краса», він був у квітні місяці, і там я цей конкурс теж виграла, але він так не дуже набув розголосу, а вже коли Дарина стала національним директором конкурсу «Ексклюзив Екстраординарі», то на сайті «Буде позитив спільноти» було викладено заклик, всі, хто бажаючі, мали надіслати свої анкети. До речі, тепер цей конкурс буде щорічний, і навіть я знаю вже плани, що будуть відбори по регіонам. Тому, хто вважає свої сили, хоче спробувати, закликаємо, що приєднуйтесь до «Буде позитив спільноти» і слідкуйте за новинами. Ну, от, бажаю. Може, я бажаю. Так. Взагалі, є якісь обмеження? Немає ні вікових, ні вагових, ні кольорових, ні релігійних обмежень. Це конкурс, який не має обмежень. Ну, тільки він поки що для жінок, такий дещо сексистський конкурс, тому що він саме для жінок. Тобто, може, навіть і худа дівчина звернеться? Може. Та дівчина, яка розділяє саме думку нашого бодипозитив спільноти нашої, може приєднатися. Тому що навіть серед феміністок є чоловіки, які феміністи. Так і серед нашої бодипозитив спільноти є чоловіки, які підтримують те, що моє тіло – моє діло. Так. Жінка має, або чоловік. Тобто, якщо він сповідує саме це, він не осуджує іншу особу, не закликає іншу особу, особу до чого і так проживає своє життя на свій смак, він може приєднатися до цієї спільноти. Будь-який. Я думаю, що ваша перемога сколихнула всю Україну і кожен не залишився байдужим. Було багато різноманітних, як і дуже позитивних коментарів, так, і негативних. Є, так. Звісно. Як ви реагуєте, як ви з цим, скажімо так, чи звертаєте увагу на них? Скажімо так, є люди, які не читають коментарі, я читаю коментарі, і я вже давно звикла до того, що людина виражає, те з нею і відбувається. Тобто в кожному негативному коментарі є глибока проблема людини, яка його пише. Я до цього ставлюся так. Ну, може, як доктор до пацієнтів. Тому що щаслива людина, яка проживає своє цікаве життя, вона ніколи не знайде в своєму цікавому житті часу зайти до когось на сторінку і написати якийсь негатив.
Ну, цього не буває. Тобто це людина, або якій дуже-дуже-дуже нема чим зайнятися, значить в неї пуста життя. Або людина, в якій є дуже особиста травма. Тому звертати на це увагу і до себе це, як то кажуть, приміряти, це не моя позиція. Був момент, коли прокоментували наші сусіди. Близькі наші сусіди, які з нами ще знаходяться не дуже географічно. Да. Ну там я дозволила собі просто скинути ссилку на їх місіс. Просто без слів. Ну просто без слів. То в них теж був такий конкурс. Так. А давайте ще про позитивне більше Індія. Ось приїхали ви до Індії в перший раз і відбувалося там. Не перший. Я приїхала в Індію в другий раз, але я перший раз була як туристка. Ага. І була на морському узбережжі на Гоа, тому це не рахується. Я побачила в Делі саме Індію таку, справжню Індію. До чого ж я і вибрала? Індія дуже цікава страна, тому країна, тому що там дуже сильне розшарування суспільства. Ми навіть не можемо уявити собі, як. То є люди бідні, в нашому розумінні, це навіть не бідні, а дуже зубожілі. Люди, які поколіннями не мають житла, поколіннями не мають роботи. Поколіннями. Діти, які народжуються на вулиці, виростають на вулиці, старяться на вулиці і народжують інших дітей. Таке в Індії є. Санітарія теж умовна в Індії. Звісно, є нові квартали, є будівлі високі, готелі, є навіть сітімоли. Там Гарден Індія, великий сітімол. Але ти виходиш з цієї краси, а під парканом, ну, вибачте, в Європі є статуї пісяючі хлопчики, а в Індії перформанс. Тобто ти на вулиці це можеш побачити. І це не осуджується суспільством. Як в нас є бродячі собаки, там є бродячі корови. Ці бродячі корови, їх ніхто не чіпає і ніхто не доглядає за ними. Вони просто ходять, на смітниках їдять тут, перекривають іноді дороги. Це таке теж явище. Люди, які сплять на вулиці просто неба, це теж явище. Що у столиці, в Делі, ну, воно є. Ти їдеш і бачиш, що люди просто сплять на зупинках. До речі, нас возили в такий храм сітхів, де щоденно вони видають харчування більше 4 тисячам безхатченків. І мене вразила чистота в тому храмі. Там було дуже чисто, прибрано. Навкруги нього було прибрано. Велика столова, де люди їдять, і люди, коли закінчується вже служба в храмі, вони вимивають підлогу і лягають там люди спати. Їх не можна знімати, фотографувати для того, щоб не завдавати цим людям шкоди. Да, дискомфорту. Але мені це дуже подобалося. Велика гуманітарна місія там у цьому храмі, дуже велика. А все ж таки, як до конкурсу ще повернемося? Іначе щойно побували дуже, там дуже, винні, цікаво, відволіклися, безліч запитань про конкурс. Як відбувалися умови такі, які на звичних конкурсах краси, чи ні? Ну, я до того не була на звичних конкурсах краси, але так маю ну, таке уяву. В нас було, звісно, заявлено про дрес-коди. Так. Був перелік заходів, які маємо ми посітити українською, відвідати перелік заходів. Тобто, коли я їхала в Індію, я знала, що в мене в перший день буде знайомство. Нам треба мати якісь сині або джинси, або брюки, або юбку, що ти хочеш, тому що нам дадуть футболки і будуть возити по Делі записувати візитівку нашу. Так. На другий день я чітко знала, що в мене буде національний вихід і шоу талантів. Тобто треба мати національний вихід і треба мати своє якесь шоу, якийсь талант, що ти підготувала. Що ви підготували? Я підготувала музичний стендап. Це був незвичайний номер, тому в мене друга стрічка – це International Talent. Я виграла конкурс талантів. Вітаємо ще й з цим, так. Це було дуже цікаво, тому що ми, як то кажуть, всім Миколаєвом збирали мене на це шоу талантів. Номер придумала Галина Щетинина. Текст написаний був нею, переклав Арам Саркісян, художньо переклав, тому що це написана пісня про моє життя. Англійською мовою пісня про моє життя в дещо такої гумористичній подачі. В наше об'єднання виробництво Кіфа
зробили, сконструювали одяг мені. Це був костюм, який на сцені я трансформувала. Тобто з фартуха домогосподарки, з бігуді на голові, я робилася бізнес-леді у костюмі з краваткою, з такими там доставала долари, показувала, що я, значить, роблю гроші, і це я все співала. І вже з цього костюма бізнес-леді я на сцені ставала такою дамою у сукні з паєток. І це зробили наші дівчата Світлана Бергер, я передаю їй теж привіт, і всім рукам творчого об'єднання, об'єднання Кіфа. Далі, Катерина Тихонова, наш голос Золотий Миколаєва, вона зі мною тренувала вокал. Англійську ми підтягували. Тому що я колосальна просто робота. Да, це не то, що поїхала, поставила мені рухи та й міні-танець, танець на сцені. Писалася фонограма. Ну, це все мої друзі. Тому що саме підготовка лягає на учасника. В нас в Україні і немає ще спонсорів, які б забезпечили фінансову підготовку. Тому саме підготовка лягла на учасників. Нам, звісно, забезпечили купальники. Це були спонсори. В нас головні убори були забезпечені спонсором, вінки. Тому що нам дарували вінки української дизайнерки, а все інше ми мали здобувати самі. Там можна вечірню... сказати, що ви туди їхали і вже розуміли, що ви отримаєте цю корону. Ні, чи ні? Ні, я дуже переживала. Я лише знала, що Україна буде представлена достойно, що ми доклали багато зусиль для того, щоб Україна виглядала достойно. Але я не знала, як інші країни ж приїдуть, що там буде у них. До речі, у місіс Англія United Kingdom, в неї був такий шикарний стилізований костюм, просто, і коли я її побачила, я завмерла. Що вас ще вразило на конкурсі? Мене вразили на конкурсі жінки, тому що вони були дуже різні, дуже з різних куточків світу, своїм світоглядом, своїми традиціями. Ви товаришували одна між одною? Так, да. У нас була досить дружня атмосфера, але не без суперництва. Я буду кривити душею, якщо скажу, що ми всі прям от краще ти виграй, ні. В якийсь момент проявлялися такі, ну, як в жіночому колективі, маленькі. Але ми дружили. Добре, що дуже мало часу було. Бо що, може, розтягнувся конкурс на цілий місяць, так? То зовсім іншими... Якщо б конкурс розтягнувся на цілий місяць, я переживала, що я втрачу форму. Тому що індійська їжа, вона дуже специфічна. Смачна. Ну, вона не те, що смачна. Ну, першена, так це 100%. Так, вона дуже... Very spicy. І вона така незвична для нас, вегетаріанська їжа. І я розуміла, що якщо я там затримаюся на місяць, тому, можливо, я приїду вже на якийсь стандартний конкурс краси наступного разу. Спузнете, так. Я мріяла про український борщ, українське сало. Бабушка і так далі. Так. Давайте, мабуть, дивіться, у нас лише 2 хвилини до завершення нашого ефіру, але все ж таки хотілося попрощатися всі разом. Да, давайте. Чому ж ні? Ну, ви надихніть іще, отак, заключно. Так, мене запитали на конкурсі про меседж до світу. Так, от... Меседж до світу. Мрійте і дійте. І ви зміните світ. Кожен зміни світ, якщо буде, в нього буде велика мета і будуть дії. Головне, мабуть, приймати себе таким, яким ти є. Приймайте. Любити себе, так? Це спершу. Ну, це вже не обговорюється. Без коментарів, скажімо так. Треба бути ще сміливими, але ось показало, що захотіли, зібралися і поїхали. І поїхали. Так що всі, хто сміливий і боявся до цього, ми вже пройшли цей шлях, давайте за нами. А друзі допоможуть. Звісно. Дякуємо вам. Анастасія Погосова була у нас переможниця міжнародного конкурсу Miss Extraordinary of the World.